Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо виконувати вправу для розвитку наших співочих навичок. Тобто будемо співати. Послухайте, будь ласка, як співаю я, і потім разом зі мною та ще й з дітками. Але не просто я буду співати, а ще і виконувати певні ритмічні рухи. Зараз буду це робити повільно, тому сідайте, приготуйте свої ручки, ніби це кулачки. Я співаю і разом зі мною. Їде, їде на коні, кіт у сірому вбранні, почекай, не скачи, посидь вдома на печі, ти в канаву упадеш і штанці ще розірвеш, на доріжку упадеш, гулю ще собі наб'єш, мама не знайде, курочка склює. Ось така поспівка. Називається вона «Їде котик». Сідайте рідненько, та тепер повторюйте за тим, як співають дітки. Зараз це буде трошки швидше.